Вітаю, з вами Наталія Агатій, і ви дивитеся «Світські новини». Сьогодні в нашому зірковому випуску ви дізнаєтеся, який сюрприз підготували одеські музиканти для відомого артиста. Хто з українських зірок приїхав до Чернівців на благодійний концерт? Як пройшов професійний турнір з кікбоксингу в нашому місті? Який новий кліп з'явився в Олега Скрипки? І що робитиме у Києві та Одесі італійська зірка Орнелла Муті? Не перемикайте, і ми все з'ясуємо. Музиканти одеського чоловічого вокального септету «Duke Time» виявилися неабиякими гумористами. Співаки підготували сюрприз для Олега Винника. Записали власну версію пісні «Ніно», виконану в різних музичних стилях. Ніно, мені не все равно, з ким ти п'єш війну. І про що твій фільм, то «Ніно». Небом решено, о, быть тебе моей Ніно. Ніно, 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 не все равно, не все равно, с кем пьешь вино, с кем пьешь вино, о чем кино, о чем кино. Вони показали, як би звучала композиція у різних куточках світу. Національний колорит семи країн учасники колективу створювали безпосередньо за допомогою своїх голосів, без використання будь-яких інструментів. Зокрема, Duke Time акапелла переспівали відомий трек на грузинській, ямайській, балканській, іспанській, африканській, єврейській та ватиканській мотиви. Відомі українські співаки взяли участь у благодійному концерті, організованому молодим виконавцем власних пісень Максимом Товкачем, щоб зібрані за квитки кошти передати на лікування онкохворих дітей Буковини. Ми разом із народними артистами України, Молдови, усі хочемо допомогти дітям. Ми хочемо, щоб світ став кращим, і закликаємо всіх людей, щоб нам допомогли. І я знаю і вірю, що сьогодні нас повний зал, і всі прийшли нас підтримати і підтримати наших діток. Гостями концерту став народний артист Молдови Іон Суручану та народні артисти України Лілія Сандулеса, Ніна Шестакова і Павло Дворський. Така благодійна акція, благочинна акція, додає людині в емоціях, у любові. Чим побільше будемо робити такі справи, тим ми будемо добріші, будемо багатші душею. Максим Товкач сподівається, що цей концерт стане чудовою традицією для чернівців, і кожен раз у вересні в літньому театрі зірки збиратимуться заради добра. На відкритому турнірі з кікбоксингу, окрім буковинців, за чемпіонський пояс боролися спортсмени з Івано-Франківська, Києва, Львова, Хмельницького та Кам'янця-Подільського. Усього у професійному турнірі з К1 взяли участь 18 учасників. З них семеро чернівецьких спортсменів. Організував професійний турнір К1 у Чернівцях підрозділ швидкого реагування «Тигр». З інших бойових мистецтв охоронці вже проводили змагання. А ось з кікбоксингу вперше. Найкраще з чернівецьких тигрів виступив Василь Якимюк, котрий виборов пояс чемпіона України з К1 у категорії 57 кілограмів. В тигрі, як в такій фірмі, я вже віддавно, вже декілька років. Кікбоксингом суто займаюся, ну не дуже довго так. Проміжутками займався ММА і тепер почав займатися кікбоксингом. Для мене це все. Ну, типу, це моє життя, це мій стиль життя. Мені подобається цим займатися. Я не займаюся для галочки, я просто займаюся, бо мені це подобається. Популярний український співак та музикант Олег Скрипка завітав до Чернівців на перший міжнародний дитячий літературний фестиваль Literature Future, який зініціювала відома волонтерка Марта Левченко. 1500 найталановитіших дітей-авторів нашої держави упродовж 2 днів читали свої твори, брали участь у різних майстер-класах та гарно провели час.
Кращим вручили сертифікати, грошові винагороди та можливість показати світу написане друк у видавництві. Окрім виставок, літературних презентацій, зустрічей з письменниками були ще й пісні. Понесе мене ріка, фантастичному човні, в небо несе, наче повесні. Фронтмен гурту ВВ уже декілька років співпрацює з благодійним фондом, яким опікується Марта. Крім того, він виступає сольно та організовує різні фестивалі. Запевняє, сил вистачає на все. Мені цікаво займатися різними речами. Мало того, що я не можу чимось одним займатися. Ну, от в мене така конституція, це для мене неможливо. Я втомлююсь. Коли я переключаюся, я не втомлююсь. І тому от у мене є ВВ, є фестивалі, є багато різної діяльності. Співак розповів і про свою нову відеороботу «Кліп Кобіта». Ще 20 років тому він написав у Франції пісню про королеву з міста Лева. Та лише зараз прийшов її час. Олег Скрипка пообіцяв приїхати до Чернівців разом з гуртом ВВ та презентувати новий альбом. А ще він мріє виступати на сцені Чернівецького облмуздрамтеатру разом із оркестром національних інструментів. А от італійські кінозірки, серіальний капітан Катані та приборкувачка непокірних Орнелла Муті у жовтні привезуть до України театральну постановку «Суд над відьмою». Виставу мають зіграти у Києві та Одесі. Ця історія основана на реальних подіях, які відбувалися в італійському містечку в 15 сторіччі. Героїню Орнелли Муті звинуватили у чаклунстві і приговорили до страти. Але прибережемо інтригу. Актриса має намір приїхати заздалегідь, щоб прогулятися Києвом. І хоча зірка вже відзначила своє 63-річчя, але це не заважає їй виглядати краще за своїх молодих колег. Вона вегетаріанка і 25 років практикує сироїдіння. Регулярні заняття спортом та активний ритм життя тримають зірку в тонусі. Однак актриса вважає, що насправді жінку робить красивою тільки її чоловік. На цьому все. Такими були світські новини цього тижня. Наступної суботи о 18:20 та в неділю рівно о 19:00. Дивіться добірку наших найкращих сюжетів за останній період. І не забувайте, найцікавіші події можна знайти на нашому сайті та YouTube-каналі. І поділитися враженнями від побаченого на сторінках у Facebook та Instagram. До зустрічі! З вами була Наталія Гатій.